Всім добрий вечір. Вітаємо в прес-центрі медіагрупи накипіло. Ми продовжуємо цикл лекцій з істориком Андрієм Парамоновим. Сьогодні поговоримо про розвиток інфраструктури, помилки і перемоги. Прошу, пане Андрію, вам слово. Добрий вечір. Христос Воскресе. Дякую всім, що прийшли і завітали в прес-центр Накипіло. Тема дуже велика. Про неї можна писати, говорити нескінченно. Тому я звісно, що буду дуже коротко, головні якісь моменти або якісь цікаві випадки, ну і з висновками, які мені якби імпонують, а не те, що ми можемо зустріти у більшості так скажімо видань, присвячених місту Харкова. Ну, перший, звісно, історик, який долучився до цієї теми і дуже ретельно її обробляв, це Дмитро Міллер, бібліотекар імператорського Харківського університету, от, який був співавтором книги з Дмитром Івановичем Багалієм Історія міста Харкова за 250 років існування. Але Дмитро Іванович, ну, якось, Кажуть, що згущають там краски, а він навпаки прибілив трішки. От, і ну, незрозумілих там причин. Все ж таки, ця книга видавалася до ювілею міста Харкова. І саме тому цей ювілей ну, не можна було якось там очерняти якимось історичними там моментами, особливо про міське урядування от, або міське комунальне господарство. Ну і тут треба ще сказати, що коли книга вийшла на неї, місто витратило величезні кошти. Тобто на підготовку до видання Багалію було видано 100 тисяч рублів. І де ті гроші, які подівались, взагалі-то не зрозуміло. От, тому що той же Дмитро Іванович він отримав ну, обмаль грошей, От, на що дорікав своєму співавтору. Ну і коли книга вийшла, то Деякі члени міської управи почали її роздивлятись, а один із там членів управи, князь Хавської, взагалі її прочитав, а от і розразився декількими статтями в пресі, які освітлював, що а що ж ми отримали. Де історія міста? Що це за таке? Тобто, це якась книга для науковців, не для людей, як ми будемо її там розповсюджувати серед населення. Ну і, зокрема, приділяв увагу цій критиці, що ж там в книзі написано саме про розвиток міського господарства? Ну Після того, взагалі-то більше нічого такого суттєвого не виходило. Все це вже В радянські часи, те, що описано, це все стосувалося тільки радянських часів, тому ми радянські часи якби, відкинемо і залишимо якусь там позицію дореволюційну, де місто все ж таки починало наводити лади в тому чи іншому випадку. Почати, звісно, хочу з мостових, тому що це дуже величезна була проблема для міста. і Ми про це вже говорили в минулі в програмі. І от ця фотографія на сучасній Павлівській площі, а тоді Торговій, вона дуже так якісно показує. Наскільки все ж таки вдало, навчились вже на початку ХХ століття от, робити мостові тротуари у Харкові. Цей процес розпочався дуже активно з 1870 року, коли вже запрацювала повноцінна залізниця, і по ній почали привозити якісний камінь. Тоді можна було запрошувати таких потужних майстрів, які от і забезпечили прокладку каменю. Ну, от бачимо, яка і красива, і якісна на Миколаївській площі. І, до речі, далі, там, де стоять люди, на тротуарі ми бачимо тротуарну плитку. Тротуарна плитка з'явилася у Харкові. На початку 1880-х років спочатку міська оправа звернула увагу на те, що замощувати тротуари будемо каменем, але ну, якби не повністю, а частково. А те, що підходить до стін будинків, там буде насипати спроста щібням. У 1870-ті роки один із членів права звернув увагу, що є таке нововведення асфальт. І вирішили значить, таку пробну зробити викладку цього асфальту, десь близько 200 метрів. от подивитися, що воно за таке. Ну і чомусь членам міської права асфальт не сподобався. Чому так сталося, не зрозуміло, але люди весь час казали, що викладка камнем, тобто мостовим, там трішки меншим, він скільський, особливо взимку, там восени навесні. От, і треба щось з цим робити. І завод Бергенгейма, який було засновано в Харкові, він то і почав вирішувати цю проблему, але теж якась міська управа не дуже на це звертало увагу. Тобто, все одно камінь було дешевше. Просто плитку треба купувати, було у приватній, на приватному заводі. Ну В цій фотографії плитки робив мені наш співавтор по книзі про цегельні заводи Йозеф Браневський. От. Вони бачите різні, у нас є декілька вулиць, які повністю замощені були саме такою тротарною плиткою заводу Бергенгейма. Найтака, те, що приходить одразу на згадку, це Благовіщенська, тобто вулиця, от, яка з двох сторін була замощена тротарною плиткою Бергенгейма. І тоді, як інші міста. Закуповували цю плитку і дуже раділи, що вона взагалі існує, то Харків якось обмежився якимись там окремими вулицями. Ну от Ми бачимо, що на кожну вулицю в місті були розроблені такі профілі, де повинні бути тротуари, як буде мостова, яка там завширки. От де повинно висаджувати дерева до речі, в Харкові. Коли прийняли проект вирощування дерев на вулицях міста, то кожній вулиці рекомендували, які дерева треба висаджувати. То не просто там, що попало, а от тут сосна, а тут там липа, от а тут та, та поля. От і всі ці якби, обмеження існували до 1917 року. І домовласники повинні було це висаджувати. Ну і от Ми бачимо, там де щібінь, да, тобто тут або будинок, або паркан. І от там, де були будинки, то домовласникам дозволялось робити полісадники. У Харкові полісадники це була така не тільки мода от, для квітів, там, але головне їх задання було, щоб обмежити. Якось підходу людей до вікон будинків, особливо там в якихось маленьких, низеньких. От. Ну, театральна площа теж, бачите, своя, своєрідна мостова. Це в різні участки Катернославської вулиці. Взагалі кожна вулиця є. От, і можна зробити дуже шикарну роботу, науково дослідивши яким же самим. Способом вирішувала міська управа по замущенню харківських вулиць. Наступний якби, момент, який дуже важливий для нашого міста, це освітлення. Освітлення дуже було погане. І тільки в 1850 році, згаданий в попередніх програмах генерал-губернатор Какошкін, якого так не любить Карпов, Багалій, він просто прямим указом розпорядився, щоб освітлення у фонарях було в смисі спирти з Кіпідара, щоб підвищувало рівень освітленості вулиць. А і от після того, як в ці розповсюджені були фонарі, яких тоді було до 500 по місту, от то вже якось цей процес здвинувся з місця. А от пізніше вирішили, що треба освітлювати газом. Це сталося в 1869 році. Приватна компанія побудувала газовий завод на Москалівській вулиці, а контора газового заводу була на Ганчарівці. І от там вирішували якраз питання забезпечення нових фонарів газових необхідною кількістю цього газу. От. Ну, цей процес теж був не дуже. Такий е е е класний, як е е спочатку розпочинала міська дума, от і головним головною проблемою було те, що е е міська дума не мала спочатку достатньої кількості грошей для того, е щоб робити газовий завод самим. Або ставити ці фонарі, або наймати людей, які обслуговували ці газові фонарі. Тобто до 1869 року фонарщики були на службі поліції, і вони були підпорядковані і поліцейському начальству, і міському праві. А з 1869 року газовий завод, звісно, наймав своїх людей. Щоб обслуговувати ці фонарі газові. І вони підпорядковувалися їм, і нікому не, ну, ніхто не мав на них вплив, дуже багато випадків там сперечань. От. Ну, і часто ці газові фонарі. Не зажигалось, тому що там могло вийти якесь обладнання. І місто було повернуто в темінь. От, Особливо, коли це ставалося на залізниці, на вокзалі, то приходилось мати якісь запаси старинових свічей. І от на одну вечірку, якщо скажімо, газові фонарі не працювали, потрібно було декілька кілограмів старинових свічей зажигати. От, і Пасажири там з потягами пробували, там бачили таке освітлення. От, з цими свічами. І багато заміток у харківських газетах якраз присвячених тому, що їм то це подобається, але ну, якось розходи інакше. В 1889 році вже ми бачимо, що міська управа все ж таки переходить на такий шлях для того, щоб мати свої фонарі. По окремих там може вулицях або в потрібних там, місцях, де встановлюються керосинові лампи. З одного боку, це дуже якби, класно, да, що все своє. керосинові лампа вона краще, ніж газовий фонарь. Але тут інший момент, що. Газовий завод, звісно, почав саботувати це діло, і майже кожного року пропадало з цих фонарів 128, 130, 140 фонарів цих керосинових ламп. І таким чином місто потерпало збитки. І от на 1889 рік було вирішено закупити нові керосинові лампи. Які вкрасти було важко. От, і от цей приклад він доводить, що все ж таки місто починало вже якось отямися, щоб відокремити себе від приватної контори. Ну і пізніше ми бачимо, що з'являються електричні фонарі. Електричні фонарі, які Спочатку цей нам показує приклад такий собі інженер Колачев, який проживав з дружиною на Мордвіновському провулку. Це сучасна вулиця, там він Кравцова зараз. Да. І от в цьому Мордвіновському провулку на дворовому місці дружини цей Колачев розпочинає будівництво своєї майстерні, де вироблялись перші, в Російській імперії електричні лампи. Йому довго не дозволяло це робити. Просто що він був доволі такий настирний дядька, і йому допомогло те, що він. Зробив і перші дві приватні електростанції у Харкові в різних там, кутках Харкова поставлені були ці електростанції, які давали електрику до декілька будинків таких значних людей у місті, які сказали: так це ж гарно, чому ми йому не дозволяємо? Наше нам купувати там якесь закордонне. Краще будемо купувати своє, воно буде дешевше. І він же повісив перші дві, два фонарі на своєму будинку. Один освітлював будинок зі сторони цього Мордвіновського провулку, а інший з Харінського. І це діло провисіло місяць. Ну, дійсно, всіх вражала. Да? Ну, туди приходили на екскурсію містяни, там домовласники. От, і міська дума сказала: ну знімай, це вулиці наші, то там у себе в дворі що хочеш робити. І таким чином йому не дозволили виставляти. Але це запало все ж таки в містян і в вчені управи. І почали над цим працювати. Тут треба сказати, що. Все ж таки приватна ініціатива у Харкові завжди була найбільше. Той же завод Бергенгейма почав не тільки встановлювати електричне обладнання для своїх там цехів, там, де стояли печі, там, де працювали робітники, жили робітники. І Бергенгейм провів, як всякий німець, дуже дотошно до всього підходив. Він вирішив зробити такі дослідження, щоб освітлення було більш якісним, а треба було обрати якісь там лампи, які більше впливають там на зор людей на робочому місці, там в домі, там в конторі. От, запросив Леонарда Гіршмана, от, два члени Лютеранської громади. Доволі швидко домовилась, я так розумію, безкоштовно, це було цікаво. От, і після цих експериментів Біргенгейм їх опублікував окремою книжкою. От, в установлені були ці електролампи необхідної там потужності. І це теж привело до того, що міська управа почала дивитись на електричне освітлення для міста. Якби як Неізбіжне щось. І от що у нас далі відбувається? Це, до речі, був то фонарщик, а це у нас одна з перших електричних ламп, яка висіла на міській думі. Як ви думаєте, для чого вона існувала? Це лампа, коли запалювалась, значить фонарщики газового заводу повинні були зажигати свої фонарі по всьому місцеві. Тобто це був сигнал, коли це треба робити. Ну, от ця ілюстрація е, нашого відомого фотографа Гапона 1915 року, вона дуже яскраво ілюструє, як е, от електричне в, в, у Харкові. Тому що, е, коли розпочинали, Роботи по е, е, виробітку проєктної документації, це там 1894 рік, е, то ставало питання, як нам е, розвивати е, от, це електричне оснащення, тобто закладати в підземні комунікації, підземні якісь ходи, е, от як це зробили в Лондоні, або все ж таки на стовпах. І побачили, що невелика кількість людей е, захотіли це електричне обладнання встановлювати. Ну і вирішили, що ну, не варто, мабуть, вже прокладати якісь там колодязі. І от таким чином бачите, скільки проводів. І це ж не тільки електричні, це потім пізніше додаються ще й телефонні кабелі. От. Все місто було так натикано цими проводами, які там безліч просто було. От. На жаль, оцей приклад показує, що вперед міська влада не гляділа. Але що важливий крок зробило? Що не будемо ніяких концесій, а електростанція і все, що стосується там, прокладки, там, це буде за гроші міста. Я вважаю, що це дійсно вірний крок. На той час вже дума чомусь навчилася. Ну, Можна ще показати, тут є у мене от так виглядав наш міський вокзал, це от приклад електричного ліхтаря на Миколаївській площі. От, де були вони не перше встановлені. Ну, це такі існували на той час от і лампи. І Люстри, в яких ці лампи кріпились. Зокрема, в Харкові найбільше популярно були дві фірми Bosch, от як в цьому випадку, і ще один варіант це лампа Osram. Тобто ці фірми вони існують і сьогодні. Це дуже цікаво там, дослідити. Ну, у нас таких, до речі, музеїв, де б можна було зустріти цю тему. Майже немає. Це теж потрібна приватна ініціатива. Далі наступна тема, яка б ну, така важлива для міста, це водогін. Водогін, який ну, завжди для Харкова був великою проблемою. Тобто, якщо ми подивимось ще там на кінець XVIII століття, то безліч людей брали воду прямо з річок. І в річках вода була більш-менш нормальною. Були там якісь опити, ставилось там, брали на аналізи цю воду, доводило, що вона непогана. А от уже в 1820 році проблема постачання з водою була дуже великою. І зв'язано це з тим, що в річках вода застоювалась. Це було визвано тим, що були млини. Які належали приватним особам, вони воду цю не давали спускати влітку і брати вже і там застойну цю воду було неможливо. Водовози обходилися дуже дорого. Ну, Щоб привезти одну бочку 250 літрів води для якогось домоволодіння, це коштувало 1 рубль. І Оцей ну, приклад, ви розумієте, що більшість людей просто ходили пішки, от, як у нас існує одна там легенда, чому вулиця Дівоча. От, тому що там проходила дорога до Білгородської криниці, от, а поводу ходили дівчата, от, і вони там весь час там співали щось, ну таке інше. От, це, навірно, ну, просто воно прив'язано саме до Білгородської криниці. На цій мапі ви бачите Карпівський сад, ось він, який вже розрізаний залізницею навпіл. От. Тобто, якщо б це було приватне, в приватному владінні, цей Карпівський сад, то, можливо, Карпове не дозволили розрізати його. Ми вже теж виясняли, що це взагалі-то. Треба верніше називати Квіткінський сад, Квіткінська криниця, а не Карпівська. Ну і от вона тут розміщувалась, оце ярочок, от не показано. Але от ми бачимо контору водопроводу, водогіна. Саме тому, що перший водогін, який було споруджено у Харкові, в 1873 1874 роках він був саме з Карпівської криниці, а також от Багамолівський яр від купця Богомолова, якого там були і Цегельний завод, і завод Білил, там, і так таке інше. І от обозначені ці криниці в Багамолівській. Оце два перших таких витоки для. Нашого харківського водогону дуже велика кількість була проблем з цим водогіном. Хоча перший, до речі, проєкт водогіну з Карпівської криниці розробляли ще у 1846 році. Була приватна ініціатива харківських купців. Але її не підтримали. Можливо, якщо б, звісно, вони. Якось вийшли тоді одразу на генерал-губернатора Кокошкіна, який там з'явився трішки пізніше, може, щось там і було б цікавіше, але ще би, цього генерал-губернатора не було, а попередній помер, і так ця ініціатива вона заглохла. Були такі ще чиновники, такі дрібні, які хотіли взяти, якби. Управляти цією карпівською криницею, щоб отримувати якусь там платню з людей, які приїжджали бочками або водовозів, от, але там наводити порядок, тобто прокласти якісь там кладки, щоб все було там чисто, прибрано. От, ну, звісно, що. Це було неприємлимо для власника на той час Карпівської криниці. От, і він відмовив і місто, де і місто воно було не потрібне, так вже, щоб цим займатись. І от тільки в 1870-ті роки з'являється перший водогін. Він забезпечував ледь-, -ледь от, саме цю територію. Яка до нього ближче, тобто це Залопенська частина Харкова, і трішки перепадала на нагірний район. От, коли у нас були такі там дискусії про переименування станції метро Пушкінська, от, і було таке запитання, чого це нагірний район, що це за таке. Так от, в 1873 році, я думав, що там, може, ще раніше, в 1873 році вже ця фраза про нагірний район вона існує. Тобто люди між собою, і в Праві міській називали саме ці території як нагірний район. От, Забезпечення нагірного цього району. Воно було найважливішим для, для міста, оскільки е, саме тоді, вже з 1875 року, Харків починає розвиватись на північ, е, і там будуються такі серйозні приватні будинки. Е, ну і, звісно, там серйозних яких чиновників. Професури, генералітету, тобто якісь відстані там полковники. От, тобто це елітний район, і, звісно, вони розуміли, що там можна якось буде заробляти гроші. Але знову ж таки, місто пішло по невірному шляху, обравши людей, які почали цей водогін, якби бути, щоб він був приватний. І ці приватні особи, звісно, були, розвивали цей водогін тільки з точки зору того, щоб отримати найбільше грошей. Якість води була весь час поганою. Була дуже частково грязна вода, були перерви з забезпеченням водою. Місто вже з 1882 року. Починає судитись з цією приватною кампанією Водогін. Ці тяжби вони весь час виматували, тим більше з'являється вже ліберальна газета Южний край, яка починає освітлювати не з точки зору, що треба місту, а з точки зору того, що як на їхній штат, там, ліберальний, от, не те, що хто править, там, хто винувати, як треба місто, а як от просто зі сторони. Да? Тобто, начебто їх це не касається. В Харківській губернській відомості, звісно, вони висвітлювали більш детально на стороні міста. Ну, Дійсно, проблем було дуже багато. Тож, компанія Водогон, вона що робила? От у місті були ще Потужні ці криниці, да? і а, якщо там вони не могли зробити щось в карпівській криниці, бо вона їм була потрібна, і вони брали там воду, навіть коли вона почала там пересихати, тому що залізниця зробила свою справу. І вже там потоку такого серйозно не було. Все-таки порушення були, якісь підводні течії. А от стосовно білгородської криниці, то вона почала теж пересихати. Ну, тут зрозуміти, чому саме я зараз не можу вдаватися, деталі. Не буду. А от були ще поменше, така собі Михайлівська криниця на Михайлівській площі, була ще криниця на Москалівці. І, звісно, люди там брали воду безкоштовно. Так, от, ці водопроводні майстри забивали ці криниці. От, щоб люди не могли брати безкоштовну воду. Хоча треба зауважити, що розміщення оцих водопроводних будок там чи там по місту було таке, якби розпорядження, що тисячу відер води могли люди брати там ніжче і безкоштовно. Але ну, воно виходило і трішки більше, тому що там ну, наглядачі за цими будками могли там комусь дозволити взяти більше. От, і Тому виходило десь 1400 на добу. Але все одно постачати якби, бідним людям такої необхідної кількості води, звісно, не було. Особливо там не дуже це віталося, скажімо, буці на Мороносіцькій площі. І от ця проблема теж вона якби, весь час поставала. От, потім людей, які набирали в там, якихось там, колодязях воду да, в приватних колодязях, могли там найманці, молодики побити, знущались над жінками, здебільшого вони ходили по воду в той час. Так що для міста весь час були проблеми. І от... Тільки у 1902 році було прийнято рішення, що треба все ж таки викуповувати цей водогін, а вже в 1903 році він був викуплений, і тоді вже для міста постає там інші проблеми, як наводити на ньому лад. Це для міста коштувало безумних грошей, потрібно було викупити, потім ще її приводити до ладу це обладнання. От до речі, ще треба зауважити, що у 1887 році перша артезіанська скважина в Російській імперії була зроблена саме у Харкові. Тобто ми весь час постаємо якимось таким містом, яке спробує щось там вирішувати, але не на користь спочатку міста, а коли вже все-таки на користь міста, то це вже коштує йому багато грошей. Ще один момент. 1885-го. Ну, щоб закінчити. Камунпровод там вже так. Ну так, да, звісно. Це от залишки Карпівської криниці. Це одна із водорозборних будок на Москалівській вулиці, де от саме було, можна отримати було безкоштовну воду і, звісно, купити її. До речі, тут була у цій буці одна із кращих, найкращих води, тому що поруч були артизіанські скважини. От і а спочатку сюди доставлялась вода з Павлівської дачі. А це не те Павлове поле. А Павлівська дача це е, в ну е, за заміс дем до міста Урал. Вона була е, викуплена у приватних е, власників. От, і вода була спочатку погана, тому що там були поруч бойні, ну і відброси якісь там вивозили, тобто сміття. І коли з цим розібрались, то вирішили закривати. Ну це вже, е, от, е, І якраз тоді вирішили, що треба робити артезіанські скважини десь неподалік, щоб забезпечувати водою. У місті називається будинок Красної Шапочки. ну, Звісно, що це тоді, коли люди не знали, що це таке. Так, да. тепер от тема каналізації. Загалом дуже тема шикарна. І я, звісно, не Трипутіна, яка присвятила цьому багато своїх досліджень, звернув увагу а, на те, що а, у місті на середину 19 століття а, багато було вигрібних ям. Асанізатори працювали в день вивозячи по 4 ходки. Було їх в наявності 135 бочок, от, які вивозили ці відходи. А вночі працювало 254 бочки. Ну, це був такий порядок, що все ж таки не забрудняти місто. Цими асанізаторами, наче б вони просто всі шляхи було б забите. І вночі ці люди робили по три ходки з різних будівель. До речі, в 1889 році асанізаторські обози, так звані, вони вже працювали більш потужно, тому що вийшла постанова, щоб в кожному дворовому місті. Була вигрібна яма. І ця вигрібна яма повинна була якнайменше там дошками, а взагалом краще все ж таки цементами і цеглою. І от з цього починається дуже велика кількість проблем, тому що асанізаторські обози були приватні. От Коли вони там вивозили, то часто щоб. Зробити більше ходок розливали це все нечистоти по вулицях, були проблеми, тобто треба було обмежити їх якось, да, там швидкість. По-друге, могли виливати будь-де, от, скажімо, тільки відкриває місто міс... якусь ділянку, куди можна, скажімо, вивозити якусь там землю або пісок з території міста при будівництві. І в той же час туди ж починають вивозити асенізатори. Тобто потрібно було цей момент контролювати. Про каналізацію почали розмовляти у місті у 1890 році і наводили безліч там якихось міст, де це можна було взяти за пріоритет там, при розробці у Харкові, але не вдавалося знайти. В першу чергу гроші. І якщо е, теж таки вирішували, що першим е, кому потрібна буде каналізація, це вже нові сучасні будинки нагорного на району. От, де ця каналізація вона отримує найбільшу популярність і можна забезпечити якісь там доходи для, е, для міста. До речі, на той же час Нагорний район забезпечувався 25% всієї водопроводної води, яка постачала з міста, вона йшла саме на горний район. І от, звісно, що там каналізація була б потрібна. Якщо там проєкт 1902 року потребував вже 400 тисяч рублів, в 1908-му 709, причому це частково. А повний проєкт каналізації міста там 2,5 мільйони. І в втоги той проєкт, який вже започаткували в 1912 році, досягав 4 мільйони 300 тисяч рублів. Тобто, ну, єдине, що все ж таки робили вже по уму, каналізація належала місту, місто виділяло на це гроші. А до проекту запросили людину, яка зробила на той час найкращий проект каналізації в місті Ялта, інженер Черкес. от тому, що в чому саме в Ялті, там же море, да, тобто у них була велика проблема, щоб ці стоки не йшли. В, туди, ну, в море. І зрозуміння на те, що Харкові теж потрібно так робити, щоб річки залишала чистими. Бо у нас весь час були проблеми з цим. От, скажімо, Наступного разу ми будемо розмовляти про іноземців, які там зробили велике там, досягнення у Харкові для Харкова. Але той же Жорж Борман, який робив класні там цукерки, там Харків був завдяки цьому дуже знаменитий. Але стоки з його фабрики вони йшли у річку Лопань. І він вважав, що краще зробити штраф, там, сплатити. От, ну, коли вже запахло судом, то він тільки після того вирішив, що треба робити якісь очисні споруди. Так що, або от, коли вже з'явилася каналізація, він одним із перших там приєднався, от, але ніякої там місту допомоги від цього особливої не надав. Тобто, треба сказати, що це були такі жмати. Дуже потужні, тобто вони займалися тільки виробництвом грошей для себе, а там цього шоколаду, а для місту нічого не було. Да. І тобто роботи по каналізації розпочались напередодні Першої світової війни, у 1913 році, і от бачите, яка будівля була побудована на землях Слободи Жихар, яка сьогодні входить до. Території міста Харкова з 1924 року увійшла. Тобто снимок та зроблений вже в радянські часи, але будівля це дореволюційна, от, як і, скажімо, біологічна станція до очистки, відома нам як Диканьовка. До речі, багато цих будівель залишилося до наших часів, але в такому жуткому стані ми вже зі згаданим раніше В'ячеславом Горбаносовим. Там неодноразово бували, дуже цікаві міста. От, там би привезти їх до ладу, от, і було б можна водити екскурсії більш-менш, щоб техніка безпечності не страждала. Да. Трішки поговоримо про опалення. З опаленням у міста були теж великі проблеми. Весь час постачалося безліч дров, але дрова, вони, якби була необхідна їх велика кількість, тому що вже багато будинків, особливо сучасних, побудованих у другій половині ХІХ століття, вони мали вже парове опалення, і дров було потрібно дуже багато. Почав виручати вугілля, тобто його. Почали привозити залізницею з 1870 року. І тут цікавий момент, що найкраще вугілля вважалось англійське, яке поступало в Одесу. На складах в Одесі воно коштувало 14 копійок і вже 24-26 копійок воно продавалось у Харкові за Пут, звісно. Тобто його потрібно було дуже багато. от Якщо ми візьмемо там статистику, 1886 рік 324 тисячі пудів. На 100 тисяч людей потрібно було 16 вагонів на добу. Ну, вагони, звісно, були інші, але все одно. От. І місто займалося закупівлею цього вугілля. Централізовано, тобто вже ніяких концесій, ніяких там приватних ініціатив до побачення. А от зробили два своїх міських склади, на які поступала. Це вугілля. Були неодноразові такі пики, коли там холодна зима, потрібно було більше його, місто було вимушено якось підвищувати ціну, і ціна доходила до 50 там, копійок за пут. Але в той же час для бідного населення. Пут коштував 11 копійок, тобто дешевше собі вартості, трішки вирівнювало ці проблеми. Так що от з вугіллям все було гаразд. Ну, такі цікаві дуже моменти, що у Харкові були ракли, це дуже розповсюджено, Колись ми можемо поговорити про них, звідки це слово взялось. Яке там і інші. Ну, ці ракли вони мали свої справи на Залопанській частині, там, де значить, вощики везли з залізниці. Це вугілля на перший міський склад на Пісконовській Леваді. Тобто це поруч із Благовіщенським базаром сучасним. І от робили там всілякі такі, як це назвати там, Ну, що метушня якась. А от вожди там починали там, метати, що таке, що за діла. А в цей час там виходили з будинків окремі там, люди, які хапали великі шматки цього вугілля і заносили у двір. І вощики цього, звісно, не могли там побачити, а поліції, звісно, на ці моменти не вистачало. От. І це було ну, десь років 10. От так, такий потужний бізнес. Причому вони демпінгували ж цінами на це вугілля. От. І виявляється, що дуже непоганий був заробіток. В газетах про це дуже багато є описів. Но одна з найвеликих проблем для міста це була конка. От конний трамвай, чикінний трамвай. Ну, отже, наверху Успенський собор стоїть Катеринославська, звісно. От, е, е, коли розпочинали е, якось переговори про кінець трамвай, кіно-залізницю, е, то було декілька е, концесіонерів, які бажали у Харкові зробити е, кінозалізницю. Цей процес відбувався у 1880-1881 роках. І спочатку дійсно були нормальні люди, які якось погоджувалися з багатьма якби, настановами міського от, Як це повинно бути? Скільки там це буде коштувати, скільки будуть відходити місту, як буде приймати участь ця концесія для там, будівництва мостів, таких залізних да, чавунних, тому що це була дуже велика проблема, здебільшого мости були ще, от, і Щоб ця конка ходила, треба було, щоб мости відповідали якомусь там рівню. І от і вдруг наприкінці 1881 року з'являється такий себе Петро Клементівич Бане Петро Клементій Бане, тобто подвійне ім'я, бельгійський підданий, який запропонував свою там участь. Єдине його перевага перед усіма іншими людьми була в тому, що він був багатим, і у нього був капітал. І міська управа повелась на цей там крок, тому що. Ну, раз людина багата, значить він може щось там вкладати, і у нього одразу там буде. Там, він пообіцяв побудувати і, там, і станцію там, центральну. От, ну, І буде прибирати вулиці, поливати. Е, ну, Взагалі дуже великі були пропозиції, але він захотів, щоб концесія була на 40 років. От, е, ну, і там безліч інших ще деталей. Так от конка почала працювати з 1882 року. Спочатку це лінія з вокзалу до кінної площі, тому що на кінної площі була ця станція кінної залізниці. І ці вагони почали ходити. Одразу з'явилися безліч проблем, тому що їх не вистачало. От, самі ці вагони були дуже прості. тобто Спочатку не було розділено на літні та зимові, були тільки літні вагони, стояло 5 лавок, оці підножки для проходу. ну а наші ж люди які? Пам'ятаєте пісеньку таку там, туристичну, коли в трамвай, ты рот не розівай, вот, присвячена Харківському трамваю. Ну, це саме тоді було. Люди залазили, займали проходи, між лавками була чеснота. Тобто, було, одна така, один такий вагон було розраховано на 20 людей, але туди влазило до 40. І от саме це, це було спочатку проблема. Потім ці ж шляхи вони не поливались, полив вулиць розпочався тільки в 1889 році. Дуже було запружено, коли там сніг, да, вони не прибирали його, розпочали тільки в 1887 році, зобов'язуючи робити це місту, От, Хоча по контракту це було їхнє завдання. Кондуктори, контролери були дуже великими грубіянами. Про це ми теж можемо дізнатися. Кожна по суті, там номер газети. Хоч то Губернські відомості, хоч южний край, не обходиться без замітки про харківську конку. Там, ну, були там, і драки з якимись там людьми, там, ото, як от, дуже цікаво, вощик пиве, жуй, Борода, наскочив на вагон конки і подрався з кондукторами контролером Розірвав одному там штани там, чи ще щось. Ну, тобто, це саме невеличка проблема. А от, скажімо, коли це ж спочатку ще ваньки харківські, для них це було теж, вони якби лишалися великої кількості доходів. І вони що робили? Як тільки вечорі, я конка працювала. Там з весни до осені, до 22 години до останній вагон приходив на депо 22-ї години. То вони за вечір підкладали на рельси булижники великі. і конка сходила з рельсів, тому що трудно було побачити там ввечері. Потім почали ставити фонарішці, ну, це таке, воно не дуже виручало. От. Другий момент, що скажімо, не дуже любили ці контролери, коли людина давала великі гроші. Тобто, вже карбованець для нього ну, рубль. Це було дуже проблематично. Давати там здачу, це ж час там відраховувати. От. І він не дуже хотів це робити. Ну, Претензії до чоловічої статі вони могли сказати по-різному, тобто можна врила отримати, А до жінок, звісно, весь час репетував і сажував, якщо жінка погоджувалася. Ну, якщо там якась дворянка, то вона там виводила поліцейського, це тобто запруження шляхів. от далі 5 п'ять копійок. Далі момент, який дуже такий, що ці люди часто були п'яні. І от, скажімо, там, те, що мене дуже здивувало, що цей контролер, жінка якесь там зауваження йому робила. А він там спочатку поругався, а потім вилив їй за шию керосин. І коли вона почала звати поліцію, то він сказав, я вам вже краще роблю. Ніяких болячок не буде на свікомах там таке інше. Тобто ці проблеми, от, вони були весь час. Звісно, що місто якось хотіло упорядкувати ці проблеми, але нічого не виходило. Здебільшого. Ці судові справи вони закінчились тим, що там Конка виставила якісь там свої нові нові. Там услов'я. І от у 1893 році частково вони поступились, так? тому що вони зрозуміли, що може справа перейти там вищі інстанції в Сенат. ну, Не хотілося їм це робити, тому що можна було цієї концесії в Сенаті просто лишитись, там би вирішила так, раз такі проблеми. Тут нам ще розбиратись з ними, там, з приватною цією кампанією. От, і вони, звісно, дали задню. І у 1893 році дозволили все ж таки місту робити, ну, якщо захотілося, да, нові якісь лінії. Але місто весь час рахувало, скільки ж це буде коштувати, і тільки у 1906 році вдалося їм запустити першу Гілкою це вже був електричний трамвай. Звісно, що це була вже така важливий крок. Да? І якість трамваю була краще, і, і, і швидкість таке, тобто менше було зупинок, тому що конка, все ж таки, треба сказати, от ми бачимо зараз, що їде вагон і тягне дві пари коней, але це тільки на гору. Тобто вони ці коні, от я зараз покажу на іншій ілюстрації, стояли от біля біржі. Бачите, он там далі, в куточку, пара коней. А це е, резервна, яка там на всяк випадок. Ну, вони чахлі і дохлі були. Е, от е, тут же ще містяни наші, ця ж ліберальна преса, Южний край, вона дуже багато писала про що: що треба е, якось поводитись е, е, пом'якше -по з тваринами, да? тобто з кіньми. І могли там побити кондуктора чи контролера, який там дуже там, хлистав цих лошадей. Цей момент він неодноразово описується. От. Причому у місті на той час, скажімо, існувало таке товариство захисту тварин. Але е, яка його була функція, те, теж тримало міста? Відстрілювати або ловити і давити е, бродячих собак і кішок? Е, Захисто тварин, але знищення їх. Да? Тобто, е, можливо, мався на увазі тварина чоловік, ну, це таке діло. От. Так що е, конка була величезною проблемою. Ну, от, е, такий вагон, скажімо, щоб двоповерховий. На харківських концях дуже було важко тягати, От, тобто проблеми існували до електричного трамваю. Але концесія була до 1922 року, і тому до самої революції міської громаді і міської праві приходилось утримуватись і бачити цей безлад, який існував весь час, тобто без зупинок. Так, що у нас там. А, от, до речі, 1906 рік відкриття першої гілки електричного трамваю у Харкові. І це після того місто дійсно стало більше вкладатись і в інфраструктуру, в прокладку сучасних рельсів. І це один із моментів 1911 рік побудова нової станції розв'язки на Торгові площі на сучасній Ну, Я не зустрів фотографічного зображення, але те, що вона була побудована, це точно, тому що є звіти і про відкриття її. Ну, І на останок, це все ж таки телефон. Телефон, який теж сприймався спочатку як така. Необхідність для установ державних. Тобто, перший у нас телефон з'явився у Харкові в 1883 році. Він поєднував поліцію з телеграфом для того, щоб поліція отримала одразу якісь важливі повідомлення зі столиці. Другий телефон існував між конторою АД» І складами на залізниці. А от перша приватна станція теж з'явилася у 1883 році. Вона поєднувала будинок Рижова на Московській вулиці і будинок оперного театру на Катеринаславській вулиці. Я маю на увазі старий будинок, це дерев'яний, який був. І от Для чого ця станція була зроблена? Для того, щоб. Могли люди прийти. Це будинок Крижова, там була бібліотека приватна. Зробили 20 кімнат і 20 телефонних апаратів. І вони слухали опору по телефону. За 5 хвилин плата була 20 копійок. Це таке придумав князь Качубій, який. На жаль, потім, коли вже це працювало, значить, йому заборонило це робити в подальшому. Тобто цей процес існував тільки 20 днів, а потім він не знав, куди цей телефон надівати. Тому що взагалі то телефонні лінії почали працювати у Харкові так на серйозній основі в 1886 році. Теж, все ж таки, було це, зрозуміло, що в. Причин для заборони не, не зрозуміли, але я думаю, що це ж таки е, це було рішення для міста, щоб не було цих приватних е, контор е, телефонних, тому що місто вже прийняло рішення, що це буде е, міський телефон, а не е, ніяких приватних вже. Ну, тобто... Поступово після конки вже зрозуміло, що не треба взагалі зв'язуватися з приватними ініціативами, з приватними акціонерними товариствами, треба від них відходити, бо місто тільки проблеми, ну і містянам теж. І от в 1886 році розпочали це ж телефон робити, і от тоді вже було, була зроблена велика помилка, тому що теж не пішли шляхом Лондона. Якщо б пішли за європейським цим містом надсучасним на той час, то всі б ці телефони, кабелі, вони були під землею. І потім би використовували також електричні. Але, на жаль, цього не сталося, тому що абонентів спочатку було дуже мало. Так скажімо, на 1888 рік до кінця року було 111 номерів і 150 телефонів, тобто деякі мали. По два е телефони на, для своєї необхідності. От. Ну, Там, до речі, хто був е одним із перших, це губерська управа соборова дача. От, і був такий ще купець Гаврилов, от, який теж поєднав свою контору з будинком і складом. І цей купець Гаврилов це Мироносівська вулиця, е будинок, де у мене був колись там офіс. Це в 43. А на жаль, його будинок, де стояв цей телефон, він не зберігся. Після війни його розібрали, і там побудовано Державний архів Харківської області. У мене декілька фотографій цієї родини, дуже цікаві такі постаті. От. Це четвертий офіційний телефон харківської телефонної Да. І єдине, що, скажімо, харківський телефон був дуже дорогий. Абонентська плата складала 150 рублів на рік. Тоді, як, скажімо, у Фінляндському князівстві ця абонентська плата складала 16 рублів, 50 копійок. І дешевше воно буде пізніше. Належало в телефон поштовому відомству. Звісно, що воно керувало цим процесом. і Спочатку і розміщувався він поштово телеграфній конторі на Вознесенській площі. Ну, це було не дуже вдалим, тому що місто здебільшого розвивалося в інших частинах. От, і тому була побудована нова станція. І вже в 1906 році 1800 абонентів от Тут можна розказати про телефоністок. Цей момент, що державна власність, вона теж там свої якісь там устраювала концерти. Ну, 12 телефоністок на зміну це дуже мало, тому що вона, кожна з них обслуговувала 100 абонентів. І ці 100 абонентів, от, ну, які одночасно щось хотіли. І е, вона могла одночасно зробити це там, ну, 25, 25 людей з'єднати, а інші очікували. І деякі очікували по декілька годин, а потім плювали і посилали якогось там гінця, да, там, когось там запросити чи в гості, чи якісь там справи. Е, до речі, як вирішувала це е, місто цю проблему нехватки е, наче, телефоністок, вони брали учениць. І ці учениці, ну, начебто, вони повинні були допомагати, от, але вони це робили безкоштовно. Причому навчались майже рік: 10 місяців було навчання і безкоштовно. Ну, звісно, що їм працювати. Так що, цей момент, коли. Місце все ж таки перетягує на себе, а забезпечувати нормальну роботу не може. Це теж проблема на Ну, а скажімо, такі люди, як Матвей Сідорич кузнєцов він взагалі зрозумів, що телефоном потрібен. От, то протягнув свою лінію на 23 версти з Харкова до Буди, поєднав Феліпове село там. От, і карачовку з Будами, і е, ф, причому е, вибрав найкращий на той момент кабель, який поєднався. Тобто у нього якість була е, більш сучасна. Але де це буде сьогодні, ми розуміємо, що від нього вже нічого не залишилось. Ну от про що я хотів сьогодні вам розповісти. Зараз я хотів би залишити вас на декілька хвилинок з тим, що ми би хотіли вас пригостити пасками за старовинними рецептами. Ну, там по шматочку, звісно. Перший рецепт, який буде вам представлений, це паска такого полковника куляпки, лубенського полковника. А от вона дуже така цікава, яскрава, але треба зауважити, що робив цю пасху мій приятель кандидат історичних наук Вадим Назаренко, який працює у нашому Пірогова да, під Києвом. А матуся його, яка ці паски пекла, вона живе. В Чорнухах на батьківщині Григорія Савіча Сковороди. Ну, звісно, що вона трішки підзасохла, поки подорожувала із Чорнуг, ти її покладеш на тому тижні. От, я рекомендую спробувати найперше. Ну, а щоб ви зрозуміли, як виглядає цей рецепт, що за ним спекти не дуже таке просто. От Прочитаю вам. Паску так очинять надобно. мука щоб хороша була. поставить с полдня медовую, як закипит мед, запарить и высевки, чтобы гараст обмочились э, и э, и всладали, а когда простынут, в то время развести с теплым медом, всыпать дрощей пивных, як зайдет процедить на сито, як время учинять, когда до утра не зазвонят, две шклянки желтков, а пол шклянки масла чистого, холодного а, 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 ага холодного, теплого четвертую долю. Надо больше запары, две шклянки. Первый разбить желтками, а после запару всыпать и шафрану. Редко вчинять, не очень густо. А когда зайдет, коренья всыпать, сахару, галки, корицы толченой замесить, если схотеть э, зараз скачать или трошки подождать, пока не зайдет редченка. Что лучше? Ежели зараз, Покачать замісівши. Ну, входили туди мед, шафран, кориця, імбір, мускат, масло, жовтки, треснуковий цукор, до речі, борошна, висівки. А, якщо ви Захочете якісь вже деталі з технологічною картою, то виходила книга такого кандидата історичних наук Сакірки, який цю, цей рецепт вже перевів трішки на сучасний лад, але є але. І я вам кажу, що це дуже велика проблема. Тобто я поскипичу теж вже більше 20 років, і коли я Зустрів рецепт бабки, да, то, що ви називаєте сьогодні Пасками, це бабка. Вона має іншу форму, тобто високу. І от ця бабка вона, значить, робилася за рецептом короля Станіслава Ліщинського, польського короля. Саме через нього мода на ці бабки перейшла в Україну сучасну, тут Малоросію тоді. І е, розповсюджувалась. Ну, в неї е, велика перевага в тому, що вона е, більш е, та, волога. І от е, я вже її три роки роблю, і кожного року забуваю ін, деякі деталі. І починається все спочатку. А воно ну, дуже так серйозні в ці, в ці проблеми, тому що коли тісто там вологе, і ти додаєш, скажімо. Тісто вже підходить у тебе, то треба перемішувати з збитими жовтками. І ну, тобто ти не пам'ятаєш, як це було минулого року, і починаєш це згадувати, чи вже потрібні свої власні рецепти. це буде друга невеличка там ця паска. От, я рекомендую розпочати з куляпки, а потім вже. Цієї бабки, тому що вона більш така солодка. Ну, І бабка ця робилась, яка її основна відмінність від там, тих пасок, які здебільшого роблять, що замочувати треба сухофрукти в ромі ну, на худой кінець, там, коньяку. Цього року я. Замочував у коньяку, який достався мені, залишився. Ми там з, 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 з славиком горбоносом не допили. От. Я вирішив, що хай буде як нащадок е цю е е бабку. І да. е, е, єдине, що я теж хотів зауважити, що верхівка, звісно, не по-бабськи зроблена. А робив е, це моя дитина маленька Василь. Від, ну а він намазав так, як роблять сьогодні. Можна було б залишити без нічого, так було б верніше. Е, так, пані Оля, що у нас? Дякуємо. Так, цей по перше, так, дякуємо за лекцію за увагу. І так, зараз переходимо до іншої нашої частини.